Ну, во-первых, это зубная щепка. Ух ты, у меня так кашчики била. Вот я, ну это неотъемлемая часть. Бритва. Ага. Ты вырешив косметичку с собой взяти, я бачу. Наушники, потому что я слушаю музыку, и чтобы не мешать своему сокамернику, ну, соседу. Цікаво, с кем ты живешь? С Колей Матвієнко. Я дорожу его сном. Отже, книга Джозеф Кембл «Тисячолікий герой». На якій сторінці ти зупинився? Ну, я не пам'ятаю, я дуже так читаю, да, у мене там я перехожу з книги на книгу, так що. Я, це не дуже добре, я знаю по собі, да, просто переходити. Очень много. Я так починаю читати, потім мені посвітили, я почав одну читати, потім мені ще хтось писав, я отак перескакую, і це одна із них перескочена. Я бачу, що наші футболісти доволі багато читають. Всі з собою приносять книги. Ну, це може там, щоб кровать не шаталась, там підложити. Це нормально. Чесно зізнався, для чого. Давайте будемо смотреть правді глаза. Та планшет, це так, фільмець якийсь гляне. Так що нічого. Сверхъестественно. Все, как обычно. Инстаграм. Часто тебе пишут девчата в приват? Нет, к сожалению. Хотел бы, но не уделываю там что-то. WhatsApp. Ага, WhatsApp. Да. Да, ну там общаюсь с родными, с друзьями. Так, ну и у нас группа. Ну, Вайбер тоже там, мне отец постоянно скидывает там «Доброе утро», «Хорошего вторника». Ну, это родители, это нормально. І потом... Як батьки взагалі підтримують тебе? Як часто ви спілкуєтесь? Ну, кожен день, мабуть. Ну, як, може, там, переписатися, такое, не прям там, як діла, ну, що, які у мене діла. Тренувка, сон, обід, все. Переглядають, напевно, що всі матчі за твоєю участю? Ну, да, ну, мама не завжди, вона переживає, і вона уходить, говорить, все, я не можу дивитися, я пішла лучше на піаніно поіграю. Футбол України. Ага. Захожу здесь, смотрю разные. Здесь вот, ну, обзоры на все, в принципе. За який футбольний клуб ти вболіваєш, звичайно, окрім Шахтаря? Який тебе цікавить? Мілан. Я з дитинства болів за Мілан, тому що там Андрій Шевченко грав. Ну, ми з ним, Вась, колеги, почти були. Ну, потім мене три рази заставили змінитися. MyScore. Это, ну, онлайн там игры, игры, все правильно. Матчи какие-то проходят, смотришь, какой счет, если нельзя посмотреть.